Повертаючись до питання існування геніталій чи їх відсутності, мені здається, що те, як Аваков говорив про Стерненка, тільки підкреслює моє припущення. А яке припущення ви самі вирішуєте вам дивитися цю нарізку? Це не весь текст, який був виголошений про Стерненка, але в принципі це розкриває тему. Історія Стерненка, вона дуже сильно надихає молодь зараз. І для них Стерненко такий Че Гевара. Причому молодь вищих навчальних закладів. Скажіть, будь ласка. Печально. Грусть. Чому? Ну, це значить, що у нас підмінено поняття настоящих героїв і создаваємо героїв. А в чому ж його героїзм? В тому, що він, може бути, на фронті був. Може, він на самий тяжелий момент на Майдані в 14-13 году був. Ведь ні ж. Він появился на самому фініші Майдана, і вони об этом самі говорять. Он не был на фронте, он отличился при разных протестах под разными офисами, с острой критикой и так дальше. Или может у него есть на борту опыт каких-нибудь свершений хороших. Это тоже, о чем я говорил, когда мы с вами говорили о добровольцах. Mm-hmm. Если ты герой или там, за что-то заслужил хорошего, хотя не знаю, что Стерненко, кроме прекрасной уличной риторики, имеет у себя в плюсах, если ты совершил преступление, ответь за него. Серйозно? Совершив преступлення, ответь за нього? Що-то я не пам'ятаю, щоб син Авакова ответив за своє преступлення. От взагалі не пам'ятаю. Даже если... Чи він тако... Чи у Авакова тільки якщо людина герой, то вона повинна відповідати. Ви знаєте, оця ось, оця блін, ось теза... Це реально казав цей. Та всі казали. Цей, чорт, як його? Геращенко казав. Ні. Який критикував Стерненка, от этот. Это на декорации, как его? Білецький. О, Білецький, да, Білецький. Ну, слушай, Білецький, если Білецький звучит, то что он Аваков? Ну, он сказал, кто такой Стерненко, что он был, был он на фронте и так далее. И зараз Аваков за ним просто повторює. Або спочатку Білецький послухав Авакова, повторив його текст, а Аваков тепер уже публічно це сказав. Якщо ти герой, то відповідай за свої преступлення. Але, ну, тут, ви розумієте, у цій зв'язці Аваков вже не один раз виголошував свою тезу. І більше того, ми, коли якраз відбувся арешт Антоненка, Кузьменко і Дугар, перед цим, по-перше, з'явилося дуже багато тем стосовно того, що патріоти становлять загрозу для українців, вони повертаються зі Сходу, зі зброєю, готові на них нападати. А потім Аваков теж, уже після того, як стався цей гучний арешт, він почав ходити по всяким ефірам і розповідати, так що мені не говорить, якщо це якийсь герой, якщо це якийсь волонтер, що мені мовчати, я не можу мовчати. І тут далі він говорить, якщо ти герой, то відповідай і так далі. Я хочу знову ж таки запитати у міністра Авакова, який має стосунок до тих поліцейських, що вбили дитину. А, ну, стандарти їх же ж, ну, або там твого сина. Стандарти їх же ж треба застосовувати до всіх, а не до ситуативного Стерненка, якого ти знецінюєш, розповідаєш, яке він зло, і зараз ми пройдемося по тому, яке він зло, і як це, ця інформація циркулює по всіх каналах, тому що Стерненко, ну, настільки неважлива фігура, і настільки його не треба просувати, і настільки це не політичний терор проти однієї людини, і взагалі це не війна проти Стерненка, що всі канали, всі ключові канали, Савік Шустер, Наташа Масейчук, щось поменше, Хробацьке, ну, канали їхні там, понятно, навіть Радіо Свобода, але там дуже тоненько, я просто проаналізую детальніше все, у них там навіть Радіо Свобода якось дуже з дивними стандартами підходила до висвітлювання цієї теми, але спочатку хочу дати слово Андрієві, ти хотів щось сказати. Так, да. Прямо ти вже так туди довела, але ну, до Авакова треба повернутися і обговорити це питання стосовно Стерненка. Знаєте, тут же, знаєте, не просто Стерненко і там. Стерненко, Світич, і ми віримо в нього. Це ж, знаєте, те, на місці Стерненка міг опинитися кожен з нас. Дуже легко. І тут питання в тому, що, ну, Стерненко, да. А потім, після Стерненка, хто? І от ми маємо розуміти, що це не просто одинокий це випадок Стерненко. Стерненко – це подія, яка задає тренд. Нам показують, який тренд. Нам намагаються нас виховувати. Намагаються образ
патріота максимально прив'язати до образа злочинця. Тобто, був патріотом, тюрма, там і так далі, і наваляти різні фактажа, там, щоб Савік Шустер якісь там мультики показав і сказав, як це. І от нам намагаються повністю дегуманізувати і повернути українців, дегуманізувати і повернути нас до тих часів, коли розмовляєш українською, а не націоналісти, ані сепаратисти. Розмовляти українською – це перший дзвіночок на те, що ти злочинець. Був на сході, захищав. Критикував канали Медведчука. Ого. Щось казав про москалів. Ой-ой-ой-ой-ой. Будь обережним, будь обережним. Тому оця риторика Білецького, Авакова про те, був на фронті. Я маю сказати, що так. Стерненко, як ніхто, був на фронті. І я розумію, люди навіть престарілого віку прекрасно розуміють, що є різні роди військ, і що є інформаційні війська. І, скажімо, Другу світову вони грали дуже важливу роль. І всі це розуміють, окрім Авакова, який начебто і помолодшує, чи дурачка включає, чи що, чи змушують його дурачка включати. Тому що Стерненко був, є на фронті. На фронті боротьби з такими чортами, як Аваков, які засирають нашу голову, ці маленькі чортенятка плодяться, заходять нашим людей, як таргани, в голову, і як великий тарган зверху так сідає і починає управляти цим мозком. Ось що робиться. І там воно ще і плодяться, і розмножується. Аваков каже, риторика, що у нього? У нього риторика, вулична риторика. Так, це основа інформаційної війни, народження риторики, риторики в побуті. І те, чого нам, українцям, не вистачає, це вуличної риторики. Питання тому, як розмовляти на вулиці. Як нарешті навчитися розуміти, що коли ти не говориш, там, коли ти говориш українською, то ти нікого не ображаєш. Багато людей думають, що ти ображаєш. Багато людей думають, що міжнародною мовою спілкування у нас в Україні досі є російська. Скажімо так, от, ну це тему мови я зачепив. Але нам треба здорова риторика не тільки стосовно мови, але й стосовно того, хто ми є, яка наша ідентичність, який, хто наш ворог. Запитайте людей на вулиці, хто наш ворог. Вони долбойоби скажуть, корупція, олігархи і наші еліти. Тому що не дали нам грошей. І Льошку. Скажімо так, у нас проблеми. Нам треба вулична, агресивна риторика, яка буде вмить ставити на місце різних пиздюків, які на вулиці гучно щось не те кажуть. Отак от прийшов чувак у львівський заклад, включив мені караоке, значить, вот эту нову пісню по-русски, да, вот это, і вот это он співає в русскому закладі, да? Що нам? По законодавству це не порушення, але що це чистої води пропаганда і дратування людей. Люди сидять, терплять, тому що ми що? Ми повинні доводити, що ми не село затуркане. Ми повинні показувати, що ми цивілізоване, воспітане, інтелігентне і толерантне, ібо то показатель цивілізованості. І ми повинні терпіти, і нам пояснюють, що терпіння і відмова від себе – це типу цивілізованість. Тобто хочеш бути цивілізованим, хочеш бути населюком – відмовся від своїх базових потреб, відмовся від цього всього. Оце так, як нас виховують. Терпи, і тобі скажуть, що ти молодець. Тому нам треба вулична риторика, нам треба застільна риторика, нам треба риторика пацанчиків у дворах, нам треба риторика у школах, в курилці, на різних перервах, нам треба риторика в будь-яких публічних закладах, нам треба риторика в наших офісах. Тобто нам треба скрізь здорова українська риторика. І коли якийсь мудозвон встає і каже, я за мир во всем мире, неважно на каком языке, я понимаю і так, я нагнусь в любую позицию. Хочеш нагнуться в любую позицию? Ростов
Москва, вони спеціалізуються по тим людям, які готові нагнутися в різну позицію.